Віталій Миколайович, вітаємо з виходом в наступний раунд Єврокубка. Наскільки ви задоволені грою команди, яка була установка, наскільки ви задоволені її виконанням у двох матчах? Ну, дякую за привітання. Перемога є перемога. Прохід перший, пройшли перший раунд. Трошки він був нервований такий, ну це і очікувалося, що буде гра напружені, тому я не задоволений. Задоволений захистом, незадоволений нападом, реалізацією, є над чим працювати. Ці ігри і показали, але ну, дівчата поки що не в дуже в оптимальному стані, це прогнозовано. Тому рухаємось далі, чекаємо наступного суперника і вкатуємось в сезон. В другому матчі ви вже експериментували зі складом. Наскільки ви задоволені, скажімо так, дебютом деяких дівчат на Євроарені? Ну, в них було там мало часу, поки що там хотілося, щоб більше часу було, щоб більш впевнені були дії. Ну, нічого, це нормально, коли новички, їм треба заслуговувати своє місце у складі, тому, ну, все нормально. Грають, головне, скажімо так, без травм. Єдине, що в цих іграх погано, що ми Таню Поляк сьогодні не грали, тому що в неї там певні проблеми з коліном, а так все нормально, готуємось далі. Ви готувалися до суперника, розбирали ігри команди Годунін. Чи здивувалося чимось суперник у двох матчах? Да, так, ми дивилися, ми розбирали, нас нічим не здивувало. Наш головний суперник – це ми самі. Тому якби ми реалізували половину цих моментів, які в нас були, то не було б такої нервової гри і вчора, і сьогодні могли вже все вирішити в першому таймі. Але це жіночий гандбол. Таке буває і таке трапляється. Кого б могли виділити зі складу галичанки за підсумками двох матчів? Нікого. Кілька слів ще про матчі національної збірної України. Наскільки ви задоволені поєдинком проти хорваток та поєдинком проти француженок? Ну, задоволений змістом, і грою, і результатом. Мені здається, що ми в дуже гарному стані були і виглядали, да, і в двох іграх, якщо б то було в одній грі, можна було б сказати, що це якась надія. Маю надію, що далі будемо прогресувати, тому ну, задоволений, да, десь задоволений, але не всім. Знаємо, де наші слабкі сторони, де сильні. Ну, є поки що головне, що є результат, і це головне. Кілька слів про матчі з хорватками. Що стало головним фактором у перемозі збірної України, на вашу думку? Наш захист. Наш настрій – оце головні фактори. Статус олімпійських чемпіонок збірної Франції десь лякав трішки дівчат. Наскільки ви задоволені цим поєдинком? Чого забракло нашій команді, на вашу думку? Нічого нас не лякали, ми поважаємо суперника. Навпаки, це дуже класно, що ми змогли перевірити свої сили з таким сильним суперником. Я задоволений грою, да, і як вона проходила. Звісно, трошки є невеликий, да, осадок з того, що могли виграти цю гру, але трошки нам не вистачило і досвіду, і сил. Тому ну, хотілося да, далі, але в принципі я задоволений тою грою. Який потенціал в теперішньої збірної України, на вашу думку? Да, потенціал є, ну який? Великий потенціал.